Ещё понравилось. Ежима.
Під вами жива людина. Ви його кинули. Пам. Ви не можете, зах не опускається на ногу. Це раз. Ви спрямовані вперед і на муке. Вперед і на муке. Це є перше. Вага тіла там, де ви прикладали зусилля. Інш. Це є перше. Друге. Нога не стоїть, а не таким чином, а не усе більше на пуанку. Тому що під вами жива людина. Вона пішла, і ви її не контролюєте. Айкідо – це є тотальний контроль над ситуацією і над руки. Ви повинні міцно стояти на двох своїх ногах для того, щоб контролювати людину, яка лежить, чи там стоїть, чи ще щось. Ніякі такі речі не повинні бути. Немає різниці, чи так, чи так. Ви повинні міцно стояти. Ще раз вас. Є, Німе. Є, це приготувалося. Німе! Йо!
що не приїде. Дивіться, приготувалися. Юрій? Одночасно робити. Кіоцькі – це спрямувати своє кі. Кіоцькі. Ця команда є і в айкідо, і, наприклад, в кендо. Да. Приготуватись, бути максимально готовим. Ось і кодно. Там то двоє і каже все іч. Є! Yeah.